Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Я пригадую, що Павло сказав молодому Тимофію. Павло готувався закінчити своє служіння і сказав: «Проповідуй слово, виконуй своє служіння». Він сказав йому: «Докоряй, забороняй, переконуй людей». І далі він говорить: «Буде час, коли здорової науки не прийматимуть. Люди звернуться до байок і легенд, замість того, щоб фокусуватися на істині Божій». І ми бачимо початок цього сьогодні в нашому вивченні. Євангелія від Матвія. Минулого тижня ми бачили, що Єшуа в день суботній зробив відновлення людини. Він показує нам істину шабату. Він показує нам, як шабат передбачає те, що ми можемо очікувати у Царстві Божому, у Царстві цілісності. У цьому воістину суть порятунку. Так Бог визначив всьому бути, щоб воно було відновлено згідно Його досконалої волі. І це так сумно, що релігійні лідери того часу противились Єшуа, Його істині, Його справі, всьому тому доброму, що Він робив, до такої міри, що, як ми бачили минулого тижня, як після цього великого чуда, яке справило хвалу в синагозі, лідери пішли незадоволені, вони вийшли в гніві і змовилися, як би їм знищити Єшуа. І з цього ми й почнемо наше вивчення сьогодні. Отже, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 12 розділ. Євангеліє від Матвія, 12 розділ. І ми почнемо з 15-го вірша. Ми читаємо в цьому вірші: «Але Єшуа, дізнавшись їхній намір, знаючи їхній план, сказано тут, відплив звідти, і багато натовпів пішло за ним». І знову, я підкреслював це раніше, тут не просто сказано «багато людей», але ми читаємо «багато натовпів». А що має на увазі це твердження? Що ж, з цього ми приходимо до висновку, що Єшуа досягав багатьох різних громад, багатьох різних індивідуумів, різних бекграундів. І нам необхідно зрозуміти, що Слово Боже проникає в людей, незалежно від того, яка їхня раса, колір шкіри, який їх культурний бекграунд, як їх виховували, якою мовою вони говорять. Але коли Слово Боже проголошується, коли сила Божа демонструється, істинні люди помічають це. І що я маю на увазі, говорячи «істинні люди»? Люди, які справді шукають Бога, які хочуть того, що Бог обіцяв, вони хочуть цього відновлення, вони хочуть, щоб Бог діяв у їхньому житті, вони хочуть, щоб істина була підставою їхнього життя. Коли вони бачать істину і силу істини, вони відгукуються. Але ось що так сумно. Ті лідери цього не зробили. Вони хотіли погубити Єшуа. Ми знову читаємо в 15-му вірші. «Але Єшуа, дізнавшись, пішов звідти, і багато натовпів пішли за ним». І зверніть увагу, що сказано в 15-му вірші. «І він зцілив
їх усіх. Вони демонстрували посвяту, слідували за ним. І те, що Писання говорить, нам дуже просто зрозуміти. Завдяки своїй вірності, тому що вони йшли за ним, вони пережили це відновлення. Почали переживати те, що воля Божа стала затверджуватися в їх житті. Дозвольте мені поставити вам питання. А вас це цікавить? Ви зацікавлені в тому, щоб Бог затвердив свій порядок, свою волю у вашому житті? Щоб вам пережити відновлення, але це відновлення приходить з метою, щоб ви були відновлені і стали тим, ким Бог хоче, щоб ви були, щоб ви робили те, що Він хоче. Розумієте, незріла людина, яка не ходить у вірі, чим вона поглинена, яка її мета? Дізнатись, як зробити так, щоб Бог робив те, що Він хоче. Це не духовність. Така людина не розуміє откровення Слова Божого. Це егоїстична людина, яка приймає поганську, перелюбну форму так званого християнського послання. Не обманюйте себе, а будьте людьми, які переживають Боже відновлення, Його силу і Його порядок у своєму житті. Отже, ми читаємо, «І Він зцілив їх усіх». Тепер подивіться 16-й вірш. І це слово «повеління», це навіть слово «докору». Він знає, що вони мають намір зробити, і каже їм, велить їм, і наказує їм, щоб вони не оголошували про нього. А що це означає не оголошувати про нього? Що ж, ми говорили про це декілька разів, про месіанську таємницю, і була плутанина. Багато людей лише очікували Месію. Вони не читали усіх пророків. Вони тільки робили акцент. Вони пам'ятали тільки такі пророчі твердження про Месію, що Він знищить їх ворогів і відновить їхнє царство в Єрусалимі, і що Месія буде їхнім царем, переможним царем, і буде благословенне царство. Це все, про що вони думали. Вони ігнорували численні пророчі вірші, які говорять про те, що спочатку Він прийде не встановити своє царство, але для того, щоб розібратися з гріхом, зробити духовне відновлення, зробити так, щоб цар царів, пан панів, правив у їхньому житті, перш ніж він почне правити над усім творінням. Вони ігнорували це, тому Месія каже, «Ще не кажіть людям, хто я». Я хочу, щоб вони зрозуміли основну, головну, першу мету Месії. Тому він попередив їх, звелівши їм ще, не оголошувати про нього. І потім ми читаємо чому. 17-й вірш. Нехай станеться сказане пророком Ісаїю. Ось знову ми бачимо щось. Знову і знову ми бачимо у Новому Завіті, як Месія говорив про себе, хто він, що він робить, що він зробить. Усе це базується на пророчому відкритті. І ось чому і я кажу це часто, але це справді так. І, на жаль, це так сумно, що люди ігнорують пророчу істину. У них немає пророчого розуміння того, що важливо для Месії, чому він прийшов перше і навіщо він повернеться знову. І якщо ви не розумієте пророчого відкриття, мій друже, я обіцяю вам, що ви заплутаєтеся у визначенні шляхів Месії. Таким чином ми маємо тут пророчу істину. Він сказав, що все це сталося,
для того, щоб сповнилося слово, сказане через Ісаю пророка. А чому через Ісаю? Чому акцент робиться на ньому, а не на якомусь іншому пророку? Відповідь дуже проста. Ісая часто говорив про Месію, як про стражденного слугу, про того, хто покладе своє життя, хто прийде смиренно, а не так сміливо, як коли повернеться. Ще раз. Нехай станеться сказане пророком Ісаїю, який говорить, 18-й вірш, «Ось мій слуга». З цим словом ми зустрілися кілька тижнів тому. Це те саме грецьке слово «пес», і воно означає «молоду людину», «вірного слугу». Пам'ятаєте, я говорив вам, що сьогодні є люди, введені в оману, яких інакше і не назвати, як зловмисними брехунами. І ці люди кажуть, що слово «пес» означає молоду людину, що знаходиться в гомосексуальних стосунках з дорослим чоловіком. Це брехливе твердження. Таке відбувається з глибин пекла. Говорити таке бридко і богохульно. Насправді це слово говорить про вірного слугу. Воно також може бути використане як синонім слова «син». Читаючи це місце Писання, ми бачимо, що воно говорить про те, що Месія пророчо, Син Божий, і цей вірний слуга. Ось що він хоче сказати. Ще раз 18-й вірш. «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, в якому душа моя». Зазвичай ця фраза означає «благоволить», але це слово означає визначати щось як хороше. То що, коли Бог Батько оцінив свого єдинородного Сина, Він побачив, що все, що він зробив, було добре. А що це означає? Що ж, так часто я кажу, що слово «добре» означає «згідно волі Божої». Так що ми дізнаємося, що Месія виконав волю Божу, і виконав її зовсім. Тепер подивіться на деякі інші речі, які сказані про Месію тут. Ми читаємо про волю Божу, середина 18-го вірша. «Покладу свого духа на нього, і він суд проголосить народам». Зауважте, що це буде у майбутньому. Тут йдеться не про те, що він прийшов зробити в перший раз, але він той, хто приведе все в порядок. Він не тільки цар царів, пан панів. Але одне зі слів, що часто використовується для опису Месії, це те, що він суддя. Як ми бачили в Писанні, Слово Боже говорить, що весь суд був відданий Синові. «Покладу свого духа на нього, і він суд проголосить народам». 19-й вірш. І це слово означає сваритися, бути схильним до сварок. Він не буде таким. Наступне слово означає кричати. І ось тут говориться, Месія, коли Він прийде вперше, звісно, ми говоримо про Ісуса з Назарету, Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Прийшовши вперше, Він не прийде сміливо, жваво, шумно. Ні. Тут сказано, що він не буде сваритися і не буде кричати, і ніхто не почує його голосу на вулицях. Він не буде залучати до себе уваги якимось гучним чином. Він приходить м'яко. Він приходить смиренно. Він приходить не привернути до себе увагу словами, але справами. Він спокійно проявляє, і ось ключовий момент, силу Божу. І він робить це, використовуючи цю силу, яка є його власною.
для того, щоб провести відновлення, відновити все згідно з волею Божою, порядком Божим і цілями Божими. Ось як Дух Божий діє у житті віруючого. Отже, він приходить смиренно, тихо, таким чином. Далі ми читаємо. Подивіться 20-й вірш. Очерет, і це те, що росте на березі моря, на березі річок. Писання каже, очерет надламаний не зломить, і льон, що димить, не погасить. Він приходить не для того, щоб зробити ці могутні речі, щоб здійснити велику зміну в світі. Ні, спочатку він приходить, щоб здійснити, і ось ключовий момент, велику зміну у вашому житті. Він може змінити життя людей, і світ навіть не помічає цього. Але світ може помітити змінене життя, ваше змінене життя. Ви можете провести зміну. Але ця зміна виявиться тільки тоді, коли ви перестанете намагатися виконати те, що хочете ви, що здається правильним в ваших очах, і почнете коритися правді письма. Отже, він приходить тихо. Він не надломить, не зламає тростину. Він не погасить льон, що димить. Тут сказано, «Поки не», і це важливо, подивіться в 20-му вірші, «Поки не винесе». Це слово означає зробити щонебудь потужним чином, винести щонебудь. І це не те, що робиться тихо, але сміливо. «Поки не винесе в перемозі», і ось ключовий момент, «Суд, ви чули це?» Він винесе сміливо в перемозі. Це пов'язано з другим пришестям. Розумієте? Писання каже, наприклад, в 3-му розділі Євангелія від Івана, що Месія вперше прийшов не судити, або судити світ або когось іще. Він прийшов для того, щоб світ міг бути спасенний. Це означає, що потенційно кожна людина може відгукнутися на Євангелія. Але коли Месія прийде знову, він повернеться сміливо. Так що це вчинить зміну світу. І це встановить перемогу. Перемога пов'язана зі словами «спасіння» і «царство». І він це зробить. Зауважте, що 20-й вірш закінчується словами про суд. 21-й вірш. «Ім'ям його народи», тут знову в широкому сенсі, не тільки Ізраїль, не тільки кілька народів, «ім'ям його». Це єдине ім'я, дане чоловікам і жінкам, яким належить їм врятуватися. Отже, іменем його народи будуть що? Знаходити надію. І це так надихає, що є надія. І зрозумійте наступне. Біблійно кажучи, надія завжди пов'язана з обітницями Божими, як вони вказані в Писанні. Ми маємо надію, згідно з тим, що відкриває нам Слово Боже. Наша надія – це не те, чого ми хочемо, не те, що на нашу думку було б добре, і що ми собі уявили або намалювали в розумі. Усе це не надія, а список наших бажань. Тут ми говоримо не про це. Ми говоримо про людей, таких як патріархи, які були спонукані поводитися вірою, оскільки вони прагнули до обітниць Божих. І де ми знаходимо ці обітниці? Що ж відповідь проста? Ми знаходимо їх в Царстві Божому. Тепер подивіться 22-й вірш. Щойно він повчив трохи, як ми бачимо чудо на підтвердження його вчення. 22-й вірш. Тоді привели до нього біснуватого. Як бачите, його боротьба не проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Отже, тоді привели до нього біснуватого, сліпого і німого. І що він зробив? Жодної проблеми. Він зцілив його.
Ось для чого він прийшов уперше. Принести особисте зцілення таким людям, як я і ви. Неважливо, яка проблема. У Бога все можливо. Отже, тут сказано, тоді привели до нього біснуватого, сліпого і німого, і зцілив його, так що німий став говорити та бачити. І зверніть увагу на результат. 23 вірш. Усі натовпи, незалежно від походження, кожна з цих груп слідувала за ним. Вони дивувались, усі натовпи дивувались, і вони говорили, чи не цей? І ось ключовий момент. Син Давидів. Вони визнали, побачивши чудеса, що він насправді обіцяний Месія. Месія згідно з пророцтвами. Таким чином ми ведемо мову про царя Давида. І про сина царя Давида. Такі речі Месія, син Давида, повинен був робити. 24-й вірш. Але знову, фарисеї ж, почувши це, сказали, дивіться, що вони роблять. Намагаються дискредитувати те, що шанує Бога. Що робили люди? Люди хвалили Бога. Вони хвалили Бога, але ці фарисеї сказали, цей він виганяє демонів. Вони не могли заперечувати, що демони виходили. Але вони сказали, цей виганяє демонів. Як? Вони сказали, що він робить це. Буквально тут сказано не інакше, як силою Вельзевула, князя або правителя демонів. Почуйте це. Вони сказали, цей виганяє демонів. Так він робить це. Вони сказали, цей виганяє демонів. Так він робить це. Оскільки він у відносинах з Вельзевулом. Термін «Вельзевул» буквально означає «повелитель мух». Мова йде про огидну природу сатани. Повелителя мух. Таким чином вони намагаються дискредитувати Єшуа, Ісуса з Назарета. Кажуть, що він в кахуц, відносинах із сатаною. 25-й вірш. Але Єшуа, він знає все. Але Єшуа знаючи, і ось ключовий момент, думки їхні. І слово «думки» означає, що вони коріняться в бажаннях, згідно з якими вони мислять. Таким чином Єшуа знав не тільки те, що вони думають, а їхню мотивацію, їхнє бажання, а вони бажали в основному для себе. Знаючи їхні бажання, Єшуа каже, «Усяке царство, поділене супроти себе, запустіє, і всяке місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються». І якщо, 26-й вірш, і якщо сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе. Як же втримається царство його? І якщо я силою Вельзевула виганяю бісів, то сини ваші. Зараз він говорить про тих, хто був частиною тієї самої групи. Насправді, вони боролися проти цих демонів, цих злих духів, а фарисеї, садукеї, книжники цього не робили. Але були деякі. Тут знову частина лідерів. І вони вели духовний бій. Отже, він говорить, якщо я роблю це, то сини ваші чиєю силою виганяють. Мається на увазі демонів. Тому, зауважте, тому вони будуть вам суддями. Тут мова про те, як ті, хто бореться проти демонів, використовуючи Слово Боже, виганяючи демонів істиною Писання, як вони будуть суддями цим неправдивим вчителям. 28-й вірш. Він говорить про себе. І тут не якщо, а оскільки. Але оскільки я Духом Божим виганяю бісів, то, звичайно, досягло до вас Царство Боже.
Зауважте, як завжди робиться акцент на Царстві Божому. Він каже їм: «Я даю вам доступ для того, щоб ви стали людьми царства». І єдине, як це можна зробити, почуйте це засноване на пророцтві з книги Єремії. Єдине, як ви можете стати людьми царства, через завіт царства, а цей завіт царства – новий завіт, завіт прощення гріхів, завіт обміну, в якому Бог пише свої слова, пише свою істину на скрижалях серця. Ось що Месія прийшов зробити, прийшовши в перший раз. Ось що здійснює служіння Святого Духа. Отже, він говорить: «Але оскільки я Духом Божим виганяю бісів, то, звичайно, досягло до вас Царство Боже». І далі, як написано, він говорить, як він виганяє цих демонів. Він каже: «Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує господу його?» Потім ми прочитаємо 30-й вірш. А в цьому вірші він говорить, що він сильніший ворога. Ось як він виганяє демонів з людей, звільняє одержимих. 30-й вірш. «Хто не зо мною, говорить він в 30-му вірші, хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Таким чином він вчить тут, що є тільки один вибір. Ви приймаєте рішення, яке? Або бути з ним, або проти нього. Проміжної позиції немає. Ви або будете разом з ним збирати душі для царства, або ж будете марнувати, а значить опинитися поза благими обітницями Божими. Тому це місце Писання неважко зрозуміти. Слово Боже говорить прямо. І тому питання тут не в тому, чи я це розумію, але питання таке: чи впокорю я себе? Чи буду застосовувати цю істину в моєму житті, щоб мені виявитись вірним і стати слугою живого Бога? А якщо ви зробите так, це означає, що ви вступили в духовний бій. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!